У Рівному відбувся форум із демократичного врядування. Мета заходу – розробити нові та дієві програми із розвитку міста, визначити сильні та слабкі сторони обласного центру та порівняти ці показники із сусідніми регіонами. Це буде взаємодія, ми об'єднуємося разом із іншими міськими головами, секретарями міських рад, для того, щоб спільними зусиллями шукати кращі, оптимальні варіанти розвитку міста. Одне із основних питань – рейтинг обласних центрів, який складається за низкою показників. Легкість ведення бізнесу, надання комунальних послуг, розвиток інфраструктури міста. Такі дослідження в Україні відбуваються уже 7-й рік поспіль. Група рейтинг складала відповідний аналіз, де було проранжовано, на якому місці знаходиться той чи інший обласний центр. Надзвичайно цікаво дізнатися, де ж знаходиться місто Рівне, які позиції займає, на підставі чого складався цей рейтинг. Організатори дослідження кажуть, містам, які не займають лідируючі позиції, значно простіше підніматися у рейтингу. Інколи навіть незначні покращення можуть суттєво вплинути на показники. До прикладу, причиною росту в рейтингу може бути покращення дорожньої інфраструктури. Проте відзначають, покращення в одній сфері може призводити до погіршення в іншій. Ті ж якісні дороги у місті можуть призвести до погіршення ситуації із парковками, тому до вирішення проблеми потрібно підходити комплексно. У вас є новообрана міська влада. Виходячи з результатів, ми можемо говорити, що переобрання влади, яка довго дуже була, зміна влади, вона дає новий поштовх до оцінок і новий поштовх взагалі для міста. Місто Рівне, воно не має якоїсь такої критичної ідентифікації, воно не асоціюється з індустріальною складовою чи з туристичною. Тому тут, власне, і є сфера для розвитку, щоб створити новий образ, абсолютно новий образ міста Рівного і презентувати його, власне, спочатку містяна, а потім на загальноукраїнському рівні. Робота із покращення тих чи інших сфер може бути непоміченою жителями міста відразу, впевнений секретар Житомирської міської ради Віктор Клімінський. Почали вкладатися в такі масштабні проекти, як будівництво очисних споруд і будівництво нових каналізаційних мереж, системи водопостачання. І, відповідно, ці роботи, як правило, вони не бачать громадяни, не бачать мешканців. Наш обласний центр займає місце у середині списку. Соціологи кажуть, зазвичай це показник міст, в яких відбуваються конкурентні вибори до органів місцевого самоврядування. Місто Рівне знаходиться на 16-й позиції. Це моя перша каденція, і от, власне, мені важливо зафіксувати нашу вихідну точку і де ми будемо через кілька років. Мені буде зручно одразу побачити, де, в чому ми відстаємо від інших міст і на що потрібно натискати. Рівне значно випереджає сусідні обласні центри у сфері надання медичних послуг. У порівнянні із ними просідає у комунальній та дорожній сфері. Міський голова вже запланував зустрічі із головами профільних управлінь для вирішення недопрацювань. А через рік подібний форум проведуть ще раз, щоб оцінити проведену роботу. Михайло Присяжнюк, Сергій Савта, телеканал ITV.